Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні традиційно у четвер у прямому ефірі ми працюємо з міським головою Івано-Франківської територіальної громади Русланом Марцинком. Вітаю, пане Руслане. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Руслан Романович, то тижні пролітають дуже швидко. Вони такі, напевно, інтенсивні, динамічні і, очевидно, з всякими новинами. І подекуди вони є надзвичайно трагічні, ці новини. Але тим не менше, як місто Івано-Франківське, як громада Івано-Франківська пережила цей тиждень? Можливо, були у вас якісь цікаві зустрічі? Давайте почнемо з цього. Сьогодні були дуже цікаві зустрічі. У нас були представники Європейського Союзу, зокрема фонду Е5Пі. Це один з найбільших фондів, Європейського Союзу, який в Україні фінансує, раніше фінансував енергоефективність через НЕФКО, а зараз фінансує проекти, які пов'язані з внутрішньо переміщеними особами. Ми маємо зараз два проекти, які погодили нам для того, щоб реконструювати гуртожитки. Один уже робиться, це нафти і газу гуртожиток. І він може бути використаний для внутрішньо переміщених осіб. Але сьогодні була зустріч про великий проєкт, це будівництво 8 багатоквартирних таких будинків, 4-поверхових, правда, для соціального житла в НВПО. Попередньо нам погодили, ми земельну ділянку відвели. Тобто ми, скоріше всього, підпишемо зараз контракт і маємо до зими фактично побудувати це соціальне житло. Тобто це один рік? Тобто 8 будинків маємо побудувати, одно-під'їздник, правда, і це є соціальне житло, яке залишиться в громаді. Тобто без права приватизація, воно залишається власністю територіальної громади, тобто Франківської громади. Ну, це чудово, так. Але це житло без права приватизації, без права... Тобто це може бути для того, щоб дати комусь... Спочатку це в основному для внутрішньо переміщених осіб, але це може бути і соціальне житло. Ми проговорили про те, вони не заперечують, щоб це були і саме івано-франківці, які теж можуть отримати соціальне житло. Але це буде капітальне будівництво? Чи можливо це буде капітальне будівництво, але воно має бути дуже... швидке, тобто за їхніми якимись технологіями 180 днів, тобто ми маємо будувати. Тобто це дуже швидко. Тобто це... У нас будуть такі підрядники, які це зможуть зробити? Теоретично у нас є такі підрядники, які будують так швидко. Це... Зараз є ті конструкції такі. Це навіть не каркасна така будова технологія, то в принципі. Тобто саме вибрали 4-поверхові будинки, тому що щоб не було ліфтів, щоб не було, тобто... Тобто не було ускладнене і енергоємке житло, так? Але все по вимогах вже Європейського Союзу, тобто це будівництво. Тому сьогодні була дуже важлива ця зустріч. Також в мене була зустріч з іспанцями. Тобто є таке невелике містечко, але яке хоче дуже, воно багато нам вже допомагало, воно хоче з нами підписати угоду про партнерство. І вони вже не один раз, це в Іспанії у нас немає міста побратима. Це біля Мадрида недалеко. Тобто це їхня ініціатива, так? Це їхня ініціатива, десь 25 кілометрів від Мадрида містечко. Ну, Мадрид це десь так, як наших Івано-Франківських, декілька Івано-Франківських. Ні, ну ми говоримо про те, що це саме містечко, воно дійсно там допомагає. А ще у нас була делегація, ми готуємо приїзд мера міста з делегацією міста Потсдам. Німецьке місто. Це така культурна столиця Німеччини, тому що там колись Фрідріх Великий мав, це недалеко від Берліна. Тобто десь, можливо, всі чули Потсдамська конференція, де відбулася в 45-му році. Та? І це місто нам прислало угоду про партнерство. І саме вона буде підписана Івано-Франківською, буде і мер особисто приїде. На підписання ми готуємо цю угоду. Ну і для нас це буде перше німецьке місто, яке підпише угоду партнерства. Не просто допомагає, бо зараз багато німецьких міст. Але знову ж таки, це їхня ініціатива, їхнє бажання. Були якісь домовленості, напевно, так? Для нас дуже важливо в контексті перспективи відбудови, тому що всі проекти, які будуть йти через Європейський Союз. Навіть якщо ми не будемо ще членами Європейського Союзу, ми мають мати через партнерів. А чому для нас велика Європа важлива? Там Німеччина, тому що, давайте говорити щиро, вони основні є донори Європейського Союзу, які дають гроші. Тобто це для нас дуже важливо саме мати партнерів в Італії.
Зараз теж місто ми підписуємо побратим у Франції, в цьому. Ну і окремо напрямок це ще Великобританія, інші, Канада. Будемо говорити про те, що поляки цим дуже сильно скористалися. Нам дуже допомагає Ополе, відверто кажучи, польські міста. Uh-huh. От Ополе – це партнер міста Потсдам. Uh-huh. Мюльгайм, місто німецьке, яке теж хоче з нами підписати, місто побратим Ополе. Uh-huh. Тобто у нас от така… Тобто такий місточок. Такий Ополе місточок. Стало місточком для України. Тобто місточком. Вони просто сказали, допомагайте Україні. Uh-huh. Німецькі міста почали через Ополе допомагати, а вже так, ну, зав'язалися контакти і вже, ну, якби… Такі... Це надзвичайно добре, тому що ну, ми просто пам'ятаємо, я думаю, що наші глядачі теж пам'ятають, якою була Польща до того, як вона вступила в Європейський Союз, які були дороги, які були будови. Буквально за після тої шокової терапії, буквально нам за декілька років. Нам дуже важливо скористатися проектами, які, так, будуть, які будуть від Євросоюзу. Від Євросоюзу, і дуже важливо, щоб потягнути ці кошти, в тому числі на Івано-Франківськ. Тому, ну, і тут є і глобальне завдання, тому що все-таки в Європі місцеве самоврядування має достатньо велику вагу політичну, і вони можуть тиснути, і вони тиснуть на своїх. Так, це може змінити країну в загальному. Навіть зараз от наші дітки поїхали в неділю в Угорщину, в Дебрецен. Та Угорщина ніби до нас державна влада не дуже, але на місцевому рівні. Все добре. Мало того, що наші діти приїхали в Дебрецен, позвонив мер Будапешта. І запросив наших дітей, то окремо ще в Будапешті. Тобто це. І таким чином через міста великі Угорщини. Або маленькі, великі можна вбити. Тобто ми Дебрецен це не маленьке, це друге, після Будапешта це друге, ну, друге так, місто так. По кількості населення, бо угорські міста. Але бачите, в них є спілкування. Що тобто і на рівні, бачите, держави одне, а на рівні місцевого самоврядування. І таким чином. Ну, на рівні держави воно тимчасове, очевидно. Ми теж віримо, що це тимчасово. Але знову ж таки, ми працюємо з усіма, щоб. Впливають на президента інші країни, він вже там не має нічого проти поставки і танків і так далі. Ну, тобто є все рівно вплив, і очевидно, що щось зміниться в будь-якому випадку, і в Угорщині теж. І я, наприклад, особисто в Ужгород їздив, в Ужгород зустрічався з цим мером Дебрецена, для мене дуже було важливо, тому що все-таки для нас дуже важлива довгостроковій періоді допомога, так? І це наша така теж внесок в взаємозв'язки. Посольстві не посольстві, так зустрічалися. Це було на три мера, тобто мер Дебрецена, мер Берегово. У нас там Бачкаї, наш друг телеканал, він був декілька разів у мене в студії, такий цікавий чоловік. Так, то це мер Берегово, тобто він дуже допомагає мер Берегово, який став теж таким містком. Тобто ми знайшли, тому що це місто, де дуже велика кількість етнічних угорців. І ми з такою українською такою ціллю з Берегового познайомилися. Ми навіть там вчителів відправляли читати там курси української мови. Там тут така. Ну там є проблема з українською мовою, то очевидний факт. Тому ми такі це, але ну от дуже важливо. А щодо німців, повертаюся, нам дуже важливо, що німецьких містах, що вони зовсім по-іншому почали дивитись на Україну. Все-таки велика пропаганда була московська. Російська була пропаганда. А зараз нам вдається всіма зусиллями переламати. Як на державному рівні, а от ми на місцях. Ми зараз маємо мінімум 10 міст, які з нами мають якісь стосунки, там, допомогу дали. Там, ну, тобто такі ці. А вже міста дозрівають, вже нарешті навіть партнерства підписати. Підписують, так. Але я дуже хочу, щоб вони їхали до нас, щоб не ми їхали туди. Щоб вони просилися, щоб вони зрозуміли, до нас, що це потрібно. Щоб вони тут побачили, з нашими проблемами, з нашим цим. Але коли людина сюди приїжджає, вона зовсім по-іншому. Руслан Романович, ну, очевидно, що якщо людина приїжджає в Івано-Франківськ, вона бачить, що тут люди працюють, люди роблять. Тобто це не якісь там міста, яких немає ні зовнішнього вигляду, ні порядку, ні. Тобто вони теж це розуміють, що ми недалекі від Європейського Союзу. Тобто, що ми дуже близькі по всіх, будемо говорити, параметрах, і це очевидний факт. Ну і нам дуже важливо, щоб ми все-таки не зменшували допомогу. Допомогу зараз Збройним силам України і допомогу людям. Тому нам дуже важливо у цьому тонусі тримати Європу,
щоб вони постійно допомагали. Ну, я вам скажу, що отакі особистісні стосунки, зустрічі, розмови, коли люди відчувають потребу, мені здається, що воно робить дуже велику роботу в сенсі допомоги. Тому що коли ви спілкуєтеся, коли якісь офіційні делегації їздять, вони ж тоді ближчими стають ці люди. І це дуже велика праця, і це важливо не зупинятися і робити в цьому напрямку цю роботу. Руслан Романович, ви говорите за допомогу, що не треба зупинятися. Очевидно, та робота з логістичним центром, який є, вона продовжується, можливо, є? Так, вона продовжується. Зараз ми збираємо до 3 лютого. Угу. Це фактично до п'ятниці, та, наступної. Наступна п'ятниця, так. До 15-ї години допомогу. Ми вже ту допомогу, яку сформували, передали. Там були і автомобілі, і генератори, і теплі речі, і те, що люди передали, посилки. Але дуже важливо, хотів звернутися до івано-франківців, що можна передавати 5 ящиків до 100 кілограм і 2 контактних номери телефону, що були. Ну і знову ж таки наголошую, ми залишаємо за собою право переглядати посилки, і не можуть бути заборонені речі. Алкоголь і наркотики. На жаль, останній раз, незважаючи на те, що ми постійно наголошуємо, говоримо про це, все рівно в одній посилці було 3 пляшки горілки, що є заборонено. Я хотів би, щоб всі з розумінням поставилися. Що, перше, це заборонено в зоні бойових дій. По-друге, ви наражаєте на небезпеку волонтерів, які і так наражаються на небезпеку. Ну, тому, і не що, тільки волонтери. Тому і військових. І ваші рідні, і близькі, тому що якщо вони в такому стані, то очевидно, що є. Тому, будь ласка, передавайте тільки дозволені ті речі, які є. Ще раз прошу проявити свідомість. Ну і деталі за телефоном 096-871-5364. Цього разу це є Запорізький, Харківський, Донецький та Луганський напрямки. Тобто на ці напрямки наші волонтери їдуть, і що дуже важливо, 2 телефони давати. Все-таки перестрахуватися іншим телефоном, тому що зв'язок поганий, і все-таки особливо там є певні напрямки, де дуже важливо, щоб де складні напрямки, де зізвонитися і передати ці речі, і знову ж таки, ну і ще прохання не передавати ті речі, які псуються. Тобто, тому що які швидко псуються, бо ви повинні розуміти, що це Люди можуть отравитися, очевидно, що треба вже були випадки того, що передавали щось таке. Ну розумію, що хочеться, але ви врахуйте час перебування і врахуйте інші можливості, що поки воно може забратися хлопці, і поки довезуть там на нульову позицію, це може пройти певний час. Ну так, якщо це якісь салати або ще щось, яким швидко псується або має багато інгредієнтів, це не варто. Шановні телеглядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають якісь цікаві ідеї або запитання, будь ласка, телефонуйте. Телефон на ваших екранах. Ми в прямому ефірі працюємо для вас. Руслан Романович, ви говорите про це будівництво будинків для ВПО. Угу. Скажіть мені, будь ласка, чи є взагалі в старост громади якісь цікаві ідеї? Тому що, як ніколи, зараз їм треба працювати на майбутнє своєї частинки громади, будемо говорити, населених пунктів, тому що воно в якійсь мірі в їхніх руках. Якщо вони не посприяють або не будуть ініціативними, то в майбутньому, коли будуть якісь проекти, які будуть, очевидно, з Європейського Союзу, і вони не будуть готові до цього, то тоді практично їхній населений пункт, де вони живуть, не отримає нічого. Тут зараз, мабуть, треба вже від сьогодні працювати. Чи є такі ініціативи? Є певні ініціативи, тобто дуже важливо, щоб села розуміли про те, що вони повинні бути готові до інвестицій, вони повинні бути готові до реалізації міжнародних проєктів. Угу. І мають бути земельні ділянки, які можуть використовувані під якесь будівництво, чи виробництво. І навіть якщо немає власності, то бодай би з тими газдами переговорити, що, наприклад, в разі потреби викупити і бігом поставити то чи інше. Бо ми розуміємо, що деякі села вступали до Франківської громади і фактично вже земельних ділянок не залишили, встигли все продати. Тобто це так, грубо. Бо всі дуже боялися, що от прийде Франківськ і буде масово все продасть. То ми одну ділянку за оцей весь період, і то з благородною метою, це в селі Радча,
Ми обміняли ділянку Чукалівка підприємця, це де зараз ховаємо наших героїв. Просто напроти, через дорогу дали людині. Ну, тобто замінили йому іншу ділянку. Це одна земельна ділянка, яке місто десь втрутилося. Це і друга ділянка, це там, де ми зараз хочемо будувати оце соціальне житло, але ми погодили з громадою Микитинців, що ми все-таки... Що вони не мають нічого проти. Бо для нас теж дуже важливо, щоб було безконфліктно. Ми вже мали там у Чернігові проблеми, що вроді далеко від села, але село проти. Та? Тому ми стараємося теж, що ці соціальні моменти, щоб все-таки це якби було безконфліктно. Тому тут треба працювати, тут треба... Максимально ми там зараз індустріальний парк в Тисминичанах робимо попри дорогу. Там якраз на Буковелі є попри дорогу велика земельна ділянка, і ми хочемо його віддати там недалеко мережі, ми хочемо віддати під. Я зрозуміло, що там, напевно, потрібно багато інвестицій вкласти, тому що однозначно, тобто там це, але це ну якби територія, яка може розвиватися. Тобто тут дуже важливо, тут багато що залежить від старості. Дивіться, є в нас телефонні дзвінки, так. Так, АТБ на Мазепи неможливо пройти. Не знаю, ну напевно щось АТБ пов'язане. АТБ на Мазепи? Так. Неможливо пройти. А що значить неможливо пройти? Ну, можливо, щось дорогою, можливо, щось тротуарами. Ну, так, коротко. Якщо я попрошу режисерів, якщо можна трошки уточніть нам ці запитання, де не можна пройти, можливо, там якийсь проїзд є. Ага, ні. Наведіть порядок. Так, Гурика 6, перший поверх, магазин, люстра, світиться 24/7. Люстри, напевно, так, є там такий збоку магазин, люстри продає. Це на роздоріжжі, на Гурика. Ну, звернемо увагу муніципальні. Хоча, а по АТБ ну, важко сказати так. АТБ, якщо написано. На Мазепа, то я там не бачу, там навпаки скверик зроблений. Хіба може поприбирати, порядок якийсь навести. Тобто подивимося. Неможливо пройти. Ну, щось є, напевно, якась. Подивимося. Маємо телефонний дзвінок. Ну, давайте будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора, вітаємо вас. Ви в прямому ефірі, будь ласка, спілкуйтеся з нами по телефону. Добрий вечір. Доброго вечора. Будь ласка. Доброго вечора. Значить, запитання до пана Марцинки. Відносно вулиця Чорновола, 56. Ну. Звати мене Галина. Так, пані. Значить, обслуговує ГАЛ «Комфорт». Вулиця Пилипа Орлика. Питання таке. У жовтні місяці, 31 числа, значить, поламався ліфт. Ліфт було змонтовано через день, через пару годин прямо. Значить, я живу на першому поверсі, ліфтом я не користуюсь. Оплату 10 тисяч гривень вони поділили на всіх жителів. На всіх жителів будинку і в обов'язковому порядку сказали платити. Це входить у квартплату. Причому, я кажу, я живу на першому поверсі, ліфтом не користуюся. Мені чи ви зремонтували, чи не зремонтували, я розумію, що я є жильцем цього будинку. Але сплачуючи квартплату, я сплачую за обслуговування ліфта, але не за ремонт. Розумієте? Ну, тобто ви погоджуєтеся сплачувати за... Не повинна в обов'язковому порядку. Тому що я ним не користуюсь і живу на нижньому поверсі. Я написала заяву. Заяву мені дали відповідь. Бухгалтерський звіт. Таке враження, що ГАЛ-комфорт не можу відрізнити. Бухгалтерський звіт від юридичної відповіді. Я хотіла відповідь. Чому саме 10 тисяч було оплачено за ремонт ліфта? Які деталі були куплені? Прошу показати мені. Акт виконаних робіт, напевно. Документи відносно цих 10 тисяч. Завтра ви скажете 20 тисяч. Ну я ж не буду гроші на вітер викидати. Навіть якщо я згідна платити. Скажіть мені, на основі якої статті ЖКХ я повинна платити? Зрозуміло. Яка відповідь має бути? Дякуємо за ваше запитання. Воно зрозуміле. Прошу, Руслан Іванович. Це залежить від тарифу. Тобто у нас, як правило, тариф не включає ремонтні роботи. Тобто тільки обслуговування, тобто щось таке незначне. Але мав би бути протокол погодження того, що мешканці погоджуються на проведення таких ремонтних робіт.
їх мали підписати 75% мешканців, бо буває так, що щось стається, і, наприклад, одна чи дві квартири каже, ну, ми не будемо, та, але більшість мешканців. Мав бути такий протокол. От ви маєте вимагати протокол цього, ну і підтверджуючи документи, що саме вони оплатили ту саму ту суму, 10 тисяч гривень. А якщо вони не згодяться? Так, це Галкомфорт, це є приватний, ну, управитель, тобто це не є комунальний управитель. Якщо ні, то ви можете писати скаргу на місто, ми можемо розглядати, у нас цілий відділ, який розглядає такі скарги і дивиться. Але перше мав бути протокол, і друге мають бути підтверджуючі документи, що, наприклад, купили що деталі. Що вони там потратили? Бо буває таке, наприклад, згорає мотор. А зараз дуже часто по ліфтах є проблеми. Проблеми від відключення світла. Тому що особливо в тих будинках, де ліфти старенькі, ну тут у нас таких, на жаль, будинків є досить багато, досить часто мотори горять. Досить часто проблема з самими катушками. Навіть ті фірми, які, ну, наприклад, ми не міняли мотор, а перематували, то вони вже зараз, ну, якби не працюють. Але тут є логіка в чому, от в ваших словах, що перед тим, як ремонтувати, мали сказати, що це мотор, коштує стільки-то. Ремонтуємо чи не ремонтуємо? І мав бути протокол. Ну. Люди погодилися так, а не постфактум прийшли так. І сказали, єдине, дайте що, нам. Єдине, що, ну, зрозуміло, тут є така певна речі. Якщо це, наприклад, п'ятий поверх дах, то п'ятому поверху більше важливо це так. Дах, та? А першому поверху підвал. Та? І тут, ну, якби, тобто знайти правду дуже складно. Так. Складно. Ніби мені дах треба, щоб підремонтувати, але на першому поверсі воно не так. Це. Тобто, тут такий але момент. Тут, бачите, тут але мав бути протокол. Панянка говорить, що вона готова платити. Має бути протокол і має бути підтверджуючі документи, скільки коштує, де вони купили той мотор і скільки там коштували, наприклад, роботи. Якщо не буде цього, але то друге, звертайтеся до міста. Друге, будь-який момент будинок має можливість вибрати іншого управителя. Тобто це ваше право. Ви збираєте збори, наприклад, ви бачите, що цей управитель не справляється, ви можете, їх сьогодні є порядка 18, які, ну, в тому числі комунальний управитель, але і решта 17 – це є приватні управителі, ви можете вибрати. Або створити ОСББ, наприклад. Тобто, власне, ОСББ, тобто, мешканців. Тобто це не є, що от вони диктують і вони, що тут немає ринок. У нас сьогодні на управлінні житла є ринок. І мешканці просто повинні користуватися. Це дуже просто робиться, робиться збори, робиться протокол, і ви, наприклад, можете поміняти управителя. Дякую, Руслан Романович. Маємо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, спілкуйтеся з нами по телефону. Ми вас чуємо, працюємо у прямому ефірі. Доброго вечора. Прошу, говоріть. Ви на зв'язку у нас. Будь ласка, говоріть, тому що ми слухаємо вас. Доброго вечора. Ну, запишіть тоді. Режисери запишуть нам запитання, а ми будемо продовжувати. Руслан Романович, у мене ще одне таке питання майбутнього. От мені чомусь хочеться говорити вже сьогодні про майбутнє, про якісь такі речі, ну, кардинальні. Пригадуєте, колись на Івано-Франківщині був такий, були такі думки щодо будівництва великої швидкісної траси, до прикладу, там, Київ, Мадрид, чи, ну не знаю, не пригадую, де мало бути сполучення в Європі. І дуже багато про це говорилося, ну, але зрозуміло, в ті часи на зорі незалежності це практично реалізувати не можна було би. Чи це десь проглядається от така думка створення таких речей? Тому що ми, ну, реально Польща зробила магістралі по всій своїй державі. Чи ми могли би таке щось подібне мати? Я думаю, що в рамках великої там програми відновлення України, звісно, що першочергово мають бути такі якісь хайвеї, логістичні так. Сполучення і магістральні дороги, так. Багато чого іншого. Ми можемо про це говорити. Не можуть бути і платними, так як це в всьому світі, так. Але вони мають бути швидкісні і, наприклад, зменшити кількість часу добирання до Києва, до Дніпра, до Харкова, тобто от їх з'єднати такими цими. Ну, але це зрозуміло, що вже після нашої перемоги. Тобто, але вже такі проекти, ну, якби вони попередньо проговорюються і потрібно. Тобто це все в наших руках. Це дуже правильно, от європейці кажуть, якщо відбудова, це не означає просто відбудувати будинок, так? А якщо вже є, ну, вже можна побудувати щось нове. Так, тобто, і змінити образ країни, так. Тобто, тому тут треба от відходити від того, якби
якби того, ну, розуміння, що відбудова, ну, це умовно кажучи, тільки так збудувати будиночки і так далі, та, відновити житловий фонд. Тому для нас надзвичайно важливо навпаки інші речі. Це найкраща підтримка Україні буде заведення інвестицій з Європейського Союзу. Так, то це на довгостроково. Я, до речі, коли веду переговори з німцями, я кажу, чому вигідно, щоб тут залишалися німецькі фірми, щоб тут було соціальне житло. Я їм чітко кажу, менше буде до вас їхати наших внутрішньопереміщених осіб. Тобто, і знаєте, цей аргумент, він дієвий, працює, вони зразу, тобто, ну, тобто все рівно треба шукати так звані точки дотику. Вони розуміють, що їм, можливо, вигідніше, щоб тут щось працювало, щоб тут було соціальне житло, і щоб ця кількість утримувати, доплати робити, соціальні виплати робити. Тому я думаю, треба. Ну, вони ж попеклися імміграцією. Вони треба в контексті, ну, не тільки дивитись, що нам треба, так? Інакше воно не буде їхати. 100%. Тут треба знаходити оці моменти. І тоді німці розуміють, що, наприклад, та, ми тут залишаємо виробництво, ми тут вкладаємо цей десь підтримка. Але там собі маємо спокій і не тратимо гроші. Вони все рахують. І давайте говорити, ніхто гроші просто так, ну, теж. Ну, відверто кажучи, ми вже теж починаємо рахувати, Ярослав Романович. Так, тому ці речі, бо треба шукати оці точки дотику, які взаємовигідні, як ми можемо один допомогти один одному. Цей, бо я, наприклад, кажу, найкраща підтримка німців, коли вони там в перші дні війни питали німецькі наші партнери, які тут відкрили виробництво. Я кажу, найкраща ваша підтримка – це не забрати виробництво з Івано-Франківського. А залишити тут. Так. Це ваша найкраща підтримка. Все решта. Тобто, ну, і вони переконуються в цьому, що це тому, правильні тому слова. Для нас це дуже важливо. Але, знову ж таки, шукати варіанти так, щоб вони були зацікавлені, щоб вони, ну, якби, в ці проекти. Ну, для прикладу, хочете українське зерно, тобто, ну, умовно кажучи, це треба побудувати альтернативну безпечну мережу, та? Ну, мережу доріг, мережу транспортування. Тобто треба шукати оці точки дотику, які дозволять. І тоді, в принципі, це може рушитися і можуть піти шалені інвестиції в Україну. Тому маємо телефонний дзвінок, будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора, слухаємо вас уважно. Ви у нас на зв'язку. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора вам. Спілкуйтеся з нами по телефону, ми вас чуємо. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір, ми вас чуємо дуже добре. Будь ласка, говоріть. Але говоріть, алло. Говоріть ми вас з нами чуємо, по добрий телефону. Вечір, кажіть, будь ласка. Можна говорити? Прошу, будь ласка. Я хотів задати питання політичного напрямку. Будь ласка. Прошу. Дивіться, у 43-му році мадяри спалили районний центр Корюківку і знищили багато народу нашого українського. В 44-му, коли вони відступали, вони спалили село Рунгури в Івано-Франківській області, це тоді Станіславська, Печеніжина. Так от мене питання, а чого зараз їм зареєстрували партію, мадярську партію в Закарпатті? А коли може бути тільки товариство закарпатське, мадярське, а чого партію зареєстрували, не знімають з цього? Заборонили всі російські, а мадярську лишили, а вони ж вороги. Ми зрозуміли ваше питання. Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо за вашу думку. Ну, я вам відкрию таємницю, що там не одна партія, там дві чи три партії зареєстровані. Тобто, ну, саме з прив'язкою до Закарпаття, я зрозуміло. Тобто, це в нас сьогодні в законодавстві немає обмеження. Та у таких, якби, в реєстрації партії за етнічним принципом. Інше питання, якщо є випадки, це має працювати якогось сепаратизму, Служби тоді безпеки України і чітко відслідковувати чітко, наприклад, там так званий Русинський рух, інші речі, тобто вони мають бути жорстко присікатися. Тому тут українська держава по етнічному принципу нікого не переслідує. Та? Тобто ми говоримо, але тут дуже важливо, ну, саме присікати прояви, скажімо, антиукраїнської діяльності. Тут я повністю з вами погоджуюся, але це
робота Служби безпеки України. І тут ще є такий момент, ну, дозвольте свою думку. Ну, ми ж мали сторони Росії, теж там багато проросійських партій і так далі. Прийшов час на них. Очевидно, що держава має звернути на це увагу, тому що ми там знаємо, що там дуже багато проблем. Проблем є завезення там літератури так. з Угорщини, створення, так як ви кажете, політичних партій, громадських організацій. Але, я думаю, прийде час і до цього, тому що там теж має бути то відновлення, яке ми робимо зараз на Сході. Теж маємо тому їздити, книги ваше, возити. Тут ваше слушне питання, так. але ну, якби тут це робота правоохоронних органів і Служби безпеки України. Але, а закон їм дозволяє зареєстровувати політичні сили. Але сьогодні заборони немає на реєстрацію. Тобто... Я думаю, що війна розставить все на своє місце. І оці сепаратистські речі, вони... Відверто кажучи, ми колись пропонували, він є зареєстрований законопроект. Про заборону якогось? Ні, не про заборону. Колись була так звана, от в Австро-Угорщині в парламенті були етнічні квоти. Угу. І це найкращий закон, він, до речі, діє в деяких країнах по сьогоднішній день. Коли, якщо на території, умовно кажучи, якісь території домінує, якась домінує там цей, група, вони так? мають просто своїх ну, якби представників, от етнічну тут так звану квоту представництва. Ну, якийсь там відсоток 0,0, щоб якась одна людина попала до Верховної Ради. Так само українці, наприклад, є в Угорщині, ну, щоб ви знали, що у нас є квота там, і, наприклад, дві людини у нас є в парламенті. Ну, так, до речі, в Словаччині теж. В Словаччині, тобто це так звані етнічні квоти. Тих. Ну, це так, як і в Канаді. В Канаді теж є дуже багато наших людей, українців, які вихідці з України отримали громадянство. Тому це, але дуже ваше слушне питання, і політичне дійсно питання, але тут має жорстко реагувати Служба безпеки і в такі випадки жорстко присікати. Я думаю, особливо, вони... особливо антиукраїнських партій. Знову ж таки, ще раз кажу, не всі угорці, вони проти України. Не можна казати, що всі люди угорці чи там так. місцеві громади. Всі. Наприклад, мер Будапешта, він є дуже прихильником, він є в опозиції до діючого президента та прем'єр-міністра чи президента. Орбан, президент. Президента. Та він є в опозиції, він ярий прихильник України. Тобто казати, що всі, ну... Так, не всі, очевидно. І той факт, про який ми з вами говорили. І друге, не забувайте, що ця країна є членом Європейського Союзу, і вони... Вплив на неї теж мають. Вони мають вплив, і вони зобов'язані теж там, ну, якби, дотримуватися того законодавства. Ну, просто пригадайте, коли він там шалик чи шарфік натягнув з якоюсь такою картою, скільки це було крику, було так. шуму і так далі. Я думаю, що цього було б цього для нього достатньо. І ще один такий момент, що стосується там заборон. Ну, я думаю, дійсно, що прийде час на ці заборони. Ну, і очевидно, що... Але тут мають бути чіткі так. факти антиукраїнського. Я думаю, Служба безпеки нас дивиться, так. вона зафіксує собі цю думку і спасибі дуже вам за вашу думку. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть, ви на зв'язку, ми готові вас слухати, але спілкуйтесь з нами по телефону, ми вас будемо дуже добре чути. Доброго вечора. Доброго вечора. Хотів би задати питаннячко, підкажіть, будь ласка, хто був ініціатором, що діти по області зараз ходять до школи, а Івано-Франківська ОТГ відпочиває до кінця лютого? Це була ваша ініціатива, чи це було Міністерство освіти, чи батьків, чи директорів шкіл? Чому інші школи області, навіть інших обласних центрів, всі діти ходять до школи, а наша ОТГ відпочиває? Ну, а ви не відключаєтеся, можливо, просто в нас буде дискусія. Прошу, Руслан Романович. Ну, це ініціатива департаменту освіти міста, та? Але ми, наприклад, послухали прохання наших лікарів. Тобто лікарі попросили нас продовжити канікули. Можливо, діти вийдуть швидше, там десь 10 лютого, але вони нас попросили, щоб вони не виходили в кінці січня. Коли був сплеск коронавірусу, напевно, так? Тому що у нас традиційно діти виходять на 2 тижні і потім закриваємо школи на цього. Тим більше, що зараз є ріст по захворюваності, тому ми прийняли рішення, що зараз, ну, скажімо, краще цих декілька тижнів перебути на канікулах. Плюс у нас є інформація по... Ну, ми бачимо, що відбувається з електриками, з повітряними тривогами. Це є другий фактор. І третій фактор – у нас зараз відбуваються тендера на харчування. Ми хочемо, щоб діти харчувалися нормально. Плюс певні роботи робляться по укриттях і по інших. Тому ми продовжили. Я вважаю, що це не є великою проблемою. Крім того, у нас не було осінніх канікул. Ми їх не робили. Угу.
свідомо, щоб продовжити саме канікули в цей період часу. Це дискусійне питання, хоча, відверто кажучи, кожна школа має право кожна школа, навчальний заклад, почати навчальний рік раніше. Якщо, а ви з нами на зв'язку якщо чи ні? Ви є в тій школі, ініціюєте збори, і школа має право, це, але дуже багато директорів навіть зверталися до нас, просили, що дайте відтермінуйте, я проведу там такі-то роботи, я збільшу кількість дітей, які можуть відвідати через кількість місць. Ну, наприклад, 19-та школа, от приклад, там зараз укриття доробляється, яке дозволить їм майже всю школу вивести в офлайн режимі. Так? І багато хто саме із-за харчування, тому що оце проблема завжди з тендерами, і ми не завжди, там, скажімо, починаємо, потім доганяємо, як то оплатити за продукти харчування. Тому ми прийняли це рішення, щоб цей рік він був. А в мене одне питання до нашого глядача. Ви ще з нами на зв'язку, так? А скажіть, будь ласка, таку річ. От як на вашу думку, наскільки краще приймати рішення на місцях, чи можливо слухати, що скаже Міністерство освіти? Тому що ви десь зачепили питання Міністерства освіти, чи вони давали вказівку. От мені дуже цікаво почути від вас цю думку, тому що, відверто кажучи, у нас децентралізація відбулася. Але прошу. Але тут треба дивитися з двох сторін. Звичайно, тут треба дивитися з двох сторін. Коли можна прийняти рішення на місці, коли там от інші школи, я вам пояснюю, що вся область вчиться, а міська ОТГ не вчиться. І як вони, всі тендери були проведені на харчування, а місто не може провести тендерів на харчування. Дивіться, я вам скажу таку одну річ. Дивіться, один момент такий. У мене сьогодні зранку дитина стає в 7-й годині, йде на 8-му годину на навчання. Вчитель телефонує, там в чатику немає ці чатики, і кажуть, можливо, буде повітряна тривога. За 5-8 в нас почалася повітряна тривога. Ну, реально, в нас немає зараз навчання. Ну, при всій повазі, і я це відверто говорю, як не тривога, то є і інші якісь речі. Можливо, в нас буде ще гірший час, але мені здається, що, можливо, якісь такі речі варто приймати. Ну, але це наша загальна думка і ваша очевидна. І ви не рівняєте школи, які мають там по 100 учнів, по 200, по 300 учнів. У нас школи сьогодні по 2 тисячі учнів, по 1,5 тисячі учнів, по 1800 учнів. Та? І це двозмінне навчання, і змішане навчання, і багато чого іншого. Ми радилися з директорами, прийняли, ухвалили таке рішення. Тобто це не було Марцинківе рішення? Це не було одноосібне. Це, по-перше, директори, по-друге, медики, по-третє. І ми прийняли рішення, що трошки перечекаємо цей період часу. Але, знову ж таки, будемо відслідковувати ситуацію, можливо, швидше підемо до школи. Але, знову ж, давайте кажу, ще тиждень-півтора, ми подивимося, що буде відбуватися і в державі, що буде з електрикою, тому що це теж дуже важливо, електрика впливає на це. Нас сьогодні обрадували про те, що завтра можуть котельні відключатися там по 4 години. Тобто це теж буде впливати, коли діти будуть приходити в холодні навчальні заклади. Тому ми десь перестраховуємося. Краще ми перестрахуємося в цьому моменті. Хай краще діти трошки повчаться без весняних канікул, тобто без це, але вже в тепліший час, і коли день є довший. Тому що, я ще раз підкреслю, у нас двозмінне навчання сьогодні. Тобто в нас кількість дітей, ми не можемо помістити всіх дітей, наприклад, в сховище, тому багато шкіл перейшло на двозмінне навчання, навіть змішане навчання. Спасибі нашому глядачу, але я хочу собі пожартувати, відверто кажучи. Руслана Романовича діти будуть любити за ці канікули, а батьки ні. Так. Я жартую, даруйте, але ваші слова слушні, очевидно, що вони мають право на дискусію. І взагалі ідеальний варіант, коли громада приймає участь у такій дискусії. Коли люди але просто... ще раз, ви можете ініціювати школу, щоб, якщо більшість батьків підтримує цей школу, Школа може розпочати навчання швидше. Скажіть, чи ми маємо телефонні дзвінки? Приймаєте якраз. Тоді за той час ми поговоримо. Руслан Романович, цей тиждень він українського кіно в Люм'єрі. Я знаю, що це спільна така робота. І що це дає? Хто туди може попасти? Хто може дивитися? Патріотичні фільми. Зараз «Щедрик» іде. Гарний український фільм.
не всі можуть собі дозволити. Для людей старшого віку ми... Ви організували, тобто, безкоштовне, безкоштовне перегляд. Тому йдете в кінотеатр «Люм'єр», показуєте пенсійне посвідчення, відповідно, отримуєте квиток і йдете на сеанс. Я бачив сюжет, там всі жінки старшого віку, вони без сліз не виходили цього фільму. Понеділок, вівторок, фільм 10:30, тобто ранішній сеанс. Тобто, де можуть люди піти старшого віку. Всередині черкаси будуть, ну і ми будемо старатися. Ті фільми, які нам дозволяють в прокаті проводити. Тому що не всі фільми ми можемо транслювати, а «Щедрик» – цікавий фільм. З Івано-Франківською, ну, це сюжет в Івано-Франківську, тому... «Милі Смиру» ви теж можете ще запропонувати нашим людям подивитися. Про Кирила Стеценка, який створений телекомпанією «Рай» спільно з музичною спілкою. Але сьогодні от кінотеатром «Люм'єр» ми проводимо такі підтримку українського кіно. Тобто, ну, це, напевно, картини, які говорять про наше минуле, як воно перев'язано з сьогоденням, і, тобто, які можна знайти паралелі між тими, між історією і сьогоденням. Чи маємо ми телефонний дзвінок? Тоді давайте нам глядача нашого. Доброго вечора, будь ласка, ви на зв'язку, ви можете з нами спілкуватися, ми готові давати відповіді. Доброго вечора вам. Говоріть з нами по телефону. Слухаємо вас. Доброго вечора. Прошу, доброго вечора. Я б хотіла задати питання. Я з села Дорогомерчан. Коли до нас комунальний автобус буде ходити? Дорогомерчан, так. Ну, він ходить в вечірній час після 19-ї години. Зараз пропрацьовуємо, бо треба ще три автобуса додатково виділити. Тому буде їздити. Дякую. Я думаю, що в лютому місці десь 10 лютого буде їздити. Ну, то вже недалеко чекати. Руслан Романович, ви розповідали про ту додаткову допомогу від міста для людей, які підписують контракт. Як ця ініціатива, ну, вплинула? Тобто, чи є бажаючі, чи є якісь такі кроки, чи можна щось проаналізувати, хоча це дуже маленький термін, ну, вже ці хлопці, ініціативи? Є ті хлопці, які виявляють бажання в лютому місяці, тобто, підписати контракт, навіть мобілізовані є, але Київ... Ну, які себе знайшли в армії і хочуть далі себе розвивати як там офіцерами Збройних сил України. Тому це така певна невелика в розмірі 10 тисяч гривень допомога, але за цю допомогу можна там тактичний рюкзак купити чи купити взуття. Тобто я вважаю, що це, ну, непогано. Тобто це не основна причина. Або залишити ті кошти рідним. Та, або коли... залишити так. рідним кошти. Тому, ну і все-таки нам важливо, щоб йшли служити люди, які мотивовані, які мають бажання. Я розумію, що це дуже складно в цей період часу, і вже велика втома є, та і багато є інших моментів, але нам дуже важливо мотивувати людей, які вибирають свій фах бути військовиком, професійним військовиком. Нам дуже це потрібно. Та. І тому ми ще одну програму запропонували поруч з програмою «Поранень». Тому що ми хлопцям, військовослужбовцям, поруч 3 тисячі гривень, якщо немає УБД, але має, ну, довідку про те, що він бере участь. І ми виплачуємо, до речі, сьогодні був виконком, ми чергову кількість допомог надали. Це дітям до дня народження доплати військовослужбовців, це безкоштовне харчування дітям в школах і в дитячих садках. Це дня народження діток. Так, це допомога, ну, нашим родинам загиблих і багато, ну, інших допомог, які ми надаємо. Дякую. Руслан Романович, маємо телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора. Ви на зв'язку. Будь ласка, спілкуйтеся з нами. Ми готові вас слухати. Доброго вечора. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбують мешканці. Мешканці міста Івано-Франківськ, вулиця Василіянок, 35. Так. Ми хотіли пану Руслану подякувати за те, що він нас послухав і нам зробив такий прекрасний двір, поставили нам бруківку. І оскільки питань зараз дуже є багато, але оскільки в нас зараз будуть вимикати світло, то, скористаючись нагодою, хотіла ще раз подякувати і попросити, якщо можливо, чи можна буде нам ще земельки підвезти, щоб у нас тут клуби ще є такі.
Добре, поки ще сніг не просипав. Може, це недоречне питання, чи там прохання добре, недоречне. Я скажу, але... я скажу хлопцям, щоб зараз. Оскільки зараз вимикають світло, то вже не буде часу просто задавати інші питання. Спасибо. Добре. Дуже дякую. На наступний четвер, будь ласка, телефонуйте. Я думаю, землі я запишу, щоб довезли. Тобто люди хочуть собі зробити благоустрій гарний. Ні, ми зробили благоустрій, просто землі ще. Ну, досипати на клумбах, напевно. Бо ми робили, завершили вже десь кінець листопада, грудень. Угу. Цей двір, тому десь уже часу не було. Слава Романовичу, 23-й маршрут, він там щось розширюється, тобто розкажіть про цю ініціативу. Розширюється, ми його продовжили, нас місто розростається, Дем'янів Лаз, там багатоквартирні будинки зараз є, а далі в нас і дачний масив, кладовище, урочище Дем'янів Лаз. Тому тобто прийняли рішення. Тобто продовжуєте його? Так, 23-й маршрут, він йде з Микитинецької по Незалежності, по Галицькій, туди вокзал, сюди по Галицькій, він їде аж до Дем'яного Лазу. Тому, через Пасічне до Дем'яного Лазу, так? 6.37 перший маршрут, 9, по-моєму, 08, 21.08 буде йти з Дем'яного Лазу, 23-й маршрут, тому користуйтеся, графіки є, і це дасть можливість ще один мікрорайон об'єднати і мати комунальний громадський транспорт. Тому з 1 лютого, тобто це з середи, цей маршрут вже буде в цьому довшому, довшому вимірі, будемо вимірі, говорити, буде так. Їхати далі. Ну, але ви вже чули, що до Драгомирчан 55-й маршрут ми плануємо додати пару рейсів додаткових, щоб могли люди доїжджати. Ну, тобто працюємо, і цього року ще плануємо з 1 вересня два нових маршрути, 15 автобусів. Тобто ми оголосили тендер. Зараз дуже проблематично всі проводити тендер, виготовлення. Але є, напевно, водії, які мають свої автобуси і можуть забезпечити ті маршрути, так? Ні, вони зараз якби забезпечують, але є скарги на приватні, особливо там 44-й маршрут, наприклад, дуже багато нарікань. Тобто ми вже бачимо, де саме будуть комунальні цей, але спочатку треба 15 машин ще докупити. Зрозуміло, дякую. Руслан Романович, не дивлячись на таку енергетичну кризу, не можна потішитися, що є великі заробітки, великий бюджет, ви все рівно підтримуєте підприємців цими доплатами або, можливо, компенсаціями за генератори. Якщо можна, так коротенько нагадайте, бо, можливо, не всі громадяни якщо знають. Ви маєте магазин, перукарню, кафе, міні-пекарню, ви можете отримати кошти до 30 тисяч гривень на альтернативні живлення. Тобто це генератор, це якийсь інший інвектор, щось, що пов'язано. І до 20 тисяч, тобто 20 тисяч можна на засоби супутникового зв'язку на Starlink. Тобто, зробити незалежність. Єдине, що я відразу кажу, тому що є такі випадки, людина приходить, от я купив там за готівку, це й компенсуйте. Ну, ми не можемо, мусить бути підтверджуючий документ. Накладна, що ви купили, тому що це є кошти платників бюджету, податків, так. Тож самих бюджету, і ці контролюються кошти, тому треба дотриматись вимоги. У ЦНАПах ви можете це оформити, також є телефон 750119, CNAP.UA, сайті, ви можете отримати, як отримати ці кошти. Тобто там є підтверджуючі документи, підписується така невеличкий такий документ, така невеличка угода між мерією і цим підприємцем, дається рахунок, куди перерахувати ці кошти. Відповідно, є опрацьована ця процедура. І вона працює не тільки в Франківську, це у Львові працює, в інших містах. Тобто підтримка малого і середнього бізнесу. Малого і середнього бізнесу. Дякую. І ще одне запитання, ми мусимо про нього сьогодні поговорити. Сільське господарство, підтримка. Я знаю, що в нас вже було декілька розмов про це із вашими фахівцями, але тим не менше, знаю, що ви допомагаєте. Тобто це, знову ж таки, ініціатива цікава. Ми вже почали з 1 січня, тобто ми 2,5 мільйона гривень на підтримку саме фермерських господарств. Тобто закладені вони в бюджеті для того, щоб допомогти людям, так? Ми будемо, допомагаємо, наприклад, ті, хто мають корову, чи там придбали корову, чи придбали свині, чи придбали парники, чи займаються. Тобто ми можемо компенсовувати, тобто є різні програми. Що необхідно? Заяву,
довідка про благополуччя, обов'язковий документ, який видається безкоштовно в ветклініці. Ну, тобто, це якась там... Ну, якась процедурна довідка, так. Копія платіжних документів, що ви купили відповідно... Чи парник, чи там якусь худобину, так? І відповідно ви можете отримати компенсацію за поросят, велику рогату худобу, плодово-ягідні дерева. Але це тільки якщо людина купила, чи вона в утриманні має там дві корови, дві свині, чотири? Поки що тільки купила. Тільки купила. Тобто тут ми прийняли це, бо дуже важко підтвердити наявність, будемо говорити. Тому ми, а вже, я думаю, що за цей час люди навчаться і вже будуть користуватися цією послугою. Ну і також це і стосується вівці кіз, тобто відшкодування. Ну, тобто і вона описана, ця вся програма, займається департамент комунальних ресурсів. І тобто на сайті це можна побачити, та, можна перечитати. Побачити. І відповідно ми вже починаємо працювати. Вже є люди, які подали ці документи до нас. Тобто воно діє? Діє. Руслане Романовичу, ми маємо ще трошки часу, але я все-таки боюся, щоб ми вийшли з ефіру, щоб нас так не застали, не вимкнули нам світло, бо зараз дійсно о 9-й годині мають вимкнути світло. Можливо, є якісь речі, які варто сьогодні нашим глядачам сказати, будь ласка, можливо, якісь повідомлення? Ну, я нагадую, що ми всі соціальні пільги залишили до дня народження пенсіонери, тобто люди золотого віку 70+. Можуть далі писати, отримувати. Знову ж таки, в будь-якому ЦНАПі треба написати заяву. І вже цього року, з 1 січня, вже ми 591 мешканці Івано-Франківської громади сьогодні проголосували на виконкомі. Люди отримують через тиждень, там півтора, цю допомогу. Сьогодні також по 3 тисячі гривень 25 військових отримують цю компенсацію. Також 10 родин загиблих по 100 тисяч гривень. І також не забуваємо інших учасників бойових дій. У нас, на жаль, йде 34-та річниця виведення військ з Афганістану. І 147 учасників бойових дій отримують одноразову матеріальну допомогу. А також у нас родини, зокрема, в основному це вдови, отримують щомісячну допомогу. Це 13 таких вдов, які отримують, які загинули в Афганістані. Тому ми пам'ятаємо ці випадки. Тому я мушу про це сказати, що ви можете звертатися і відповідно отримувати... Інтернаціональна війна завдяки бувшому радянському Союзу. Але хлопці втратили життя, дехто втратили здоров'я. І дуже багато сьогодні афганців, вони стали учасниками бойових дій або є інструкторами. Які допомагають їх вчать, так. Ну, 34-та річниця – це вже люди не дуже молодого, це виведення. Це виведення. А їм було тоді по 20-25? Тобто це вже люди, але вони дуже хороші інструктора, вони дуже хороші, ну, скажімо, вони люди. Вони мають що передати молодим воїнам. Тому ми теж, це наш обов'язок підтримати. Руслан Романович, напевно, будемо дякувати нашим глядачам за їхню увагу, що вони телефонували до нас. І спасибі вам за працю. Маємо надію, що... Можливо, більше не повториться навіть те, що сьогодні було. Ще один анонс скажу. Прошу. В суботу ми будемо вшановувати і нагороджувати державними нагородами о 10-й годині в меморіальному сквері родини загиблих. Будемо молитися за родини загиблих, бо, на жаль, ми бачимо, що потреба є. В неділю на День Соборності відбулася велика така відправа і дуже багато людей було. Тому ми пам'ятаємо наших героїв і важливо, щоб ця пам'ять була збережена. Спасибі вам за працю. Ну і бажаємо тільки миру. Слава Україні. Героям слава. Спасибі.